Дане відео може містити контент, що не призначено для дітей. Подробиці на сайті esrb.org. Оригінальна готика була настільки популярною та унікальною у свій час, що я вважаю, вона заслуговує на гідний ремейк. Alchemia Interactive, THQ Nordic. Переклав і озвучив українською Микола Хоменко. За посиланням під відео ви можете замовити переклад та озвучення будь-якого ролику ігрової тематики і не тільки. Приємного перегляду. Створення Gothic Remake. Розділ 1. Дух готики. Наш підхід полягав в тому, щоб віддати шану та зберегти дух оригінальної гри. Ми вивчали оригінальну гру, намагалися зрозуміти все, що розробники тоді намагалися сказати, що вони намагалися передати. І ми подумали, окей, ось який має бути ремейк. Це перша річ, яку мають зрозуміти фанати. Ми не намагаємось перевинайти колесо та зробити щось божевільно з усією франшизою готики. Це ремейк, ми це приймаємо, ми шануємо оригінал, і ми просто намагаємось ставитись до нього з максимальною повагою. Одразу після виходу оригінальної гри, протягом багатьох років, коли я оглядаюся на музику в грі, яку я тоді робив, я майже завжди знаходжу моменти, які б я хотів поліпшити. Якби в мене було більше часу, я б викинув все і змінив би все новими ідеями. Ось, знаєте, це маніакальне прагнення все поліпшувати. Тепер я отримую другий шанс, тож я можу повернутися до моєї музики, яку я тоді написав, і створити нові версії, створити більш сучасні версії за мотивами, які пройшли перевірку часом. Минуло вже 20 років з моменту релізу першої готики, і це дуже складно думати про те, як переносити щось, що має таку багату історію у сучасний світ з усіма його інноваціями, але водночас залишатися вірним оригіналу. У різних аспектах такої гри, яка на той час була досить інноваційною та новою, для всього ігрового ринку, яка багато чого дала всьому жанру RPG. Я занурився у світ готики завдяки Каю Розенкарцу, його роботі над музикою, звуками. Знаєте, я б також хотів щиро подякувати студії локалізації Snowball, тому що вони виконали величезну роботу. Саме ті голоси, локалізація, це все сильно допомогло мені зануритись у цей ігровий світ ще глибше. Я думаю, що перша готика була грою, яка дозволяє гравцю піти куди завгодно і коли завгодно. Тож у гравця з'являється відчуття, що його рішення впливають на цей світ. Скільки років минуло? Років 15? Понад 10 років нічого не відбувається з серією. Це дуже сумно, оскільки це гра і франшиза загалом, до якої людям не байдуже, і вони дуже емоційно до неї ставляться. Насправді мені теж сумно, що я не зіграв жодну іншу готику за весь цей період часу. Ми, знаєте, так би мовити, змагаємось зі спогадами. Ми намагаємось зрозуміти і перейняти бачення авторів оригіналу. Коли я був юним, я грав в ігри німецькою. Це була одна з небагатьох ігор, яка мала справжній характер та автентичність. Відносно культур, таких як німецька. Діалоги були написані так, ніби ми з вами наживо поговорили про всяке за кухлем пива. Розумієте? І це те, що свого часу не було реалізовано в інших іграх. Тобто це було якось природньо і схоже на реальність. Але при цьому без натяку на симуляцію чи щось таке. Мене це постійно зачаровувало. Плюс у грі персонажі постійно проклинали один одного, надмірно грубо реагували. І мені це в якійсь мірі навіть подобалось. Мені здається, у цієї гри є щось особливе з самого початку. Прямо з самого старту вона захоплює тебе. Вона притягує тебе цією темною і жорстокою аурою, яка дуже швидко усвідомлюється і відчувається. Це відчуття, що ти частина цього світу. І так у всьому, в музиці, в оточенні, просто у всьому. Мені подобається готика через її атмосферу і світ.
Знаєте, що дійсно мене зачепило в Готиці, хоча я в той час не особливо грала в ігри. В Готиці гра не веде тебе за руку і не каже, що робити. Ти маєш звертати увагу на те, що кажуть персонажі, купувати мапу і завжди бути напоготові. Це дійсно досвід, який дуже занурює тебе в цей світ. І я думаю, це саме те, що найбільше мені сподобалось в оригіналі. Готика дуже приземлена гра, ти відчуваєш, що вона жорстка, складна, але водночас дуже реалістична. Що мене здивувало, коли я грав вперше в Готику, це те, що ти можеш розрулити багато ситуацій, взявши гору над усіма. Звісно, спочатку всі сильніші за тебе, але потім ти знаходиш моменти, де перевага на твоєму боці, коли твій друг вбиває стерв'ятника для тебе і потім допомагає обійти небезпечні місця. Я думаю, мені найбільше сподобалось Готиці, як вона комбінує магію з усім іншим. Хоч це і фентезі грали, ти все одно віриш. Вона не на 100% реалістична, але ми намагаємося її такою зробити. Готика комбінує в собі два світи – реальний та віртуальний, і в тебе немає відчуття, що ти в грі в даний момент, і що такого не може відбуватися в реальності. У Готиці є щось, що змушує тебе відчувати тебе всередині свого персонажа, і що ти б міг пережити приблизно те саме в реальному житті. Повністю живий світ – так звана симуляція життя, де усього є своя щоденна рутина, на яку ви можете вплинути. І постійно відкривати для себе щось нове, бути частиною цього світу. Це була перша гра, де я не відчув, що вся симуляція крутиться навколо гравця. Світ жив сам по собі, а гравець не був центром цього світу. Ти ніхто і звати тебе ніяк. А ще мені дуже подобається система прогресії, як ти вивчаєш різні навички, і як ця прогресія впливає на бойовий стиль головного героя. Я думаю, кожен страждав у бою проти першого стерв'ятника або тікав від копачів. І для мене цей момент, коли ти розумієш, що у всіх рішень є логіка, і все це має вплив, і в кінці гри ти стаєш сильнішим, у тебе є ім'я в колонії. Для мене це найбільш пам'ятна частина гри. Для мене головна річ, яка визначає Готику, це те, як ти взаємодієш з іншими персонажами. Розумієте, це не просто пішов, бив 20 вовків і таким чином прокачуєш навичку володіння зброєю. Ні, тобі потрібно знайти когось, хто може тебе навчити, переконати його допомогти тобі прокачати свої навички. І тільки тоді, можливо, якщо ти був достатньо хороший, він навчить тебе чомусь. Така от симуляція реальних стосунків між людьми. При створенні ремейку наша мета була підійти до цього, перш за все, досить обмірковано і з вкрай великою повагою до оригіналу. Але ми також хотіли, щоб з точки зору графіки гра виглядала сучасно і реалістично. І це в якійсь мірі конфліктує з оригіналом, оскільки саме в оригіналі була сильно обмежена деталізація моделей. І саме з урахуванням цих обмежень створювалися істоти, NPC та все інше. У той час ти робиш дизайн з обмеженням того часу, щоб втілити всі фантазії з голови. Тоді це треба було робити так. Але якщо люди, які кажуть, але мені це подобалось, і гра як виглядає, якщо вам дійсно це подобається, як виглядає оригінал, то мені здається, саме оригінал – це гра, в яку вам треба продовжувати грати. Дуже круто, що зараз ви можете пограти в класичні видання першої та другої Готики на сучасних платформах, таких як Steam Deck та Nintendo Switch. Це, до речі, завжди було однією із ключових ідей. Турбота про всю франшизу та окремі ігри, щоб бути впевненим в тому, що оригінали збережуться. Зрештою, ми боремось за те, щоб подарувати людям ті теплі спогади. Знаєте, іспанською є фраза, що перекладається як «раніше трава була зеленіша». Для нас завдання з ремейком доволі складне, але водночас доволі приємне. Знаєте, коли я бачу, як деякі фанати пишуть коментарі, наприклад, під скріншотом нового табору, який ми поділилися зі спільнотою, і вони кажуть: «Вау, це саме так, як я запам'ятав новий табір, коли я грав в оригінал». Але потім хтось інший показує йому скріншот нового табору з оригіналу, і вони кажуть: Та невже, що це? Не може бути. Я запам'ятав це саме так, як зараз у ремейку ви зробили. Перш за все, я думаю, що фан-база оригіналу дуже багатошарова, як за демографією, так і за своєю структурою. І саме це наштовхує мене на думку, що нема такого одного голосу, і до кого можеш прислухатися, він тобі скаже, роби ось так, і це всім сподобається. Саме це основна проблема. Є дуже багато різних думок. Навіть коли ми робили Gothic Playable Teaser, були старі фанати, які казали: «Клас, нарешті ви робите щось інше».
Я з цим не згоден. З цим ігровим тизером основна ідея була вийти за межі звичного і отримати сильний зворотній зв'язок від спільноти, і ми його отримали. Раніше ми задавалися питанням, чого реально хочуть фанати. Вони хочуть ту саму історію, але з новою графікою, чи переказ історії, або абсолютно нову історію всередину старого світу. Чи може вони хочуть щось з розряду сучасних ігор, де головний герой постійно теревенить, жартує, розповідає історії гравцю? Невідомо. І ми подумали, окей, погнали, давайте покажемо, як ми це бачимо. Давайте своїм баченням викличемо сильну реакцію спільноти. Таким чином ми зможемо зрозуміти, чого гравці дійсно хочуть. Зрештою, на цю сильну реакцію ми отримали. Ми отримали величезну кількість ідей, фанати показали нам напрямок і задали вектор руху для всього ремейку. Я пам'ятаю, як у 21-му році ми створювали документ з основними принципами гри після фідбеку фанатів. Сказали собі, окей, ми це не можемо міняти. Ось це наш фундамент, на якому будувати весь наш проєкт. Ось це самі ці ключові стовпи, на які ми спираємось. Тож ігровий тизер для мене був дуже важливий, так як він допоміг сформувати саме ці основні принципи. І тепер ми тут. Коли ми почали створювати ремейки, отримали зелене світло на це, ми зрозуміли, що в першу чергу ми повинні задовольнити саме старих фанатів гри. Тому що якщо їм ремейк не сподобається, то він взагалі не має права на існування. Я скажу дві речі. Перше, це для фанатів. Я сподіваюся, що вони зрозуміють, що ми трепетно ставимось до оригіналу, поважаємо його і намагаємось його шанувати, тому що ми розуміємо, наскільки важливі ці ігри. Та й загалом вся франшиза, але перша готика особлива для них. Іноді я читаю розповіді фанатів. Я грав у цю гру з моїм батьком, тож буду грати ремейки з моїм сином. Тому я сподіваюся, що вони розуміють, що ми робимо ремейк з пристрастю і віддаємося йому повністю. Знаєте, фанати – це саме ті люди, які змушують нас робити те, що ми любимо робити. Це вони надихають нас займатися цим і є тією другою половиною єдиного цілого, без якої весь цей механізм просто не буде працювати. Знаєте, ми розробники, які щиро захоплені тим, що роблять і вкладають душу в ці ігри і в аудиторію, яка грає в ці ігри, і саме головне, підтримують їх на плаву протягом багатьох років. В майбутньому, років через 20, десь у 2045-му, я б хотів пограти в ремейк з Ароном, моїм сином. Йому зараз 2, але може років через 15-16 ми зможемо пограти разом. Він скаже, окей, тату, це ти зробив? Я відповім так. Хоча, може, і років через 10 ми зможемо пограти разом. Переклав і озвучив українською Микола Хоменко. Виконавчий продюсер Райнхард Поліце. Зйомка та монтаж Матеуш Павловський. Звуковий дизайн Кай Розенкранц. Додатковий дизайн звуку Якуб Кродзицький. Дизайн логотипу Даніел Канділ. Графічні елементи Анка Албу. Безіменний герой зіграний безіменним героєм. 23 м'ясних жука постраждали під час створення цього відео. 2 рогу з м'ясних жуків було з'їдено при створенні цього епізоду. Сплячий досі спить. Все буде добре. Додавайте гру в список бажаного у Steam, Microsoft Store та PlayStation Store.